Друзі, добрий день. Добрий день. Сьогодні 29 листопада. І у нас у дворі буріння скважин. Добре утро. Що це воно буде в нас? Ще одна, да? Тут така, як отам я бачу, да? Понял, спасибо. Буріння скважини. Ну ось така ситуація. Кроме цього, у нас вирізають ось такі труби, що були тут раніше, бачите? Порізали. Видно, вони без надобності тут були. Тому їх убирають. Так що, друзі, буде іще ближче у нас свердловина одна. Не треба буде бігати далеко набирати воду. А до чого це все робиться? Ну, я думаю, правильно все це робиться, тому що великий був ажіотаж на тій свердловині одній. Очередь була 60 до 100 метрів. Ну, дуже довго стояти в очереді, тому це правильне рішення. Я вважаю, що це дуже хорошо. У нас сьогодні пасмурно, сиро. І вчора, навіть з вечора, дуже сильно похолодало. Я думав, взагалі буде мороз. Ох і вітер. Прилетіли декілька ракет постраждалих, я так, по офіційних істочниках, таке як немає. Пожар був ліквідований. Ну, в общем, в приватне угіддя, коротше, прилетіло. Так що така ситуація, друзі. Вчора вечором прийшов, як завжди. Ну, це вже, виходить, після роботи. Світло, як завжди, не було в квартирі. Ну, наші ж півдома, вони ж відлічаються від півдома, іначої сторони. От. Включили їх, це світло в час ночі. Я це просто чую, сюди ночі раз і піднімаюсь, все пікнуло там, загорілося. Так от, так як світла не було, ну, я заморений лягаю десь часов 9-50. А в 11 нам вже позвонили з правого берега, чули вибухи сильні. Чи ми, як ми тут щось чули, не чули, що до чого. Кажу чесно, розбудили телефон у нас. На самом ділі не чули, хоча люди чули добре. Наразі інформації нема, куди, що і що до чого, немає інформації. Ну, і як завжди ж, кошмарять Нікополь. В общем, ситуація нелегка, одним словом. Кроме цього, знову нас закликають. Готуйтеся, закупляйте. Та ні, звісно, треба піти хоч концерт якийсь купити. Мій віни там. Як учився колись. Чи де там, ну, взагалі, коли сам ще був. Після школи. Мівіна це ж була одне з тих, що з головних моїх меню. Мівіна, пюре, там мівіна всяке, ну таке. Так що треба підкупити такі діла, щоб вони були, тому що дійсно. А, кстати, спички я там недавно купила. Таня, так оказується, зараз спички не годяться. Не такі, як раніше були. Во-первых, їх півпачечки, а во-вторых, вони, ну, не запалюються. Зараз дешевше і вигідніше купити якусь зажигалку там на газу, да? Щоб вона їй надовго хватає. Тобто отака ситуація. Так, друзі, підходжу до гаража і не бачу, що мене ніхто не зустрічає. Як це так? Жуля! Жуля! Ти їсти будеш чи ні?
Чи тебе не годували вже? Поросенок ти невеличкий. Зараз я покажу її будку і покажу, де вона, якщо вона в місті. Ми тихенько підберемося. Ах ти ж морда! Ти тут! Де ти там спиш, падлюка? Під стеклом? Ну ось сюди вона не хоче лізти. Це я тут її змикитив. Ну як я? Ми тут всі в місті. Зробили. Ну вона тут чогось не спить. Вона отам спить під отим вікном. Ну коротше. Тут срач, звісно, як обично. Ну це ж кооператив, друзі. Ну що ж ви хочете? Сйомні гаражі, сйомні квартири. Ну а як? А ну кажи привіт підписчикам. Бьом! Ах ти ж молодець! Тоді заодно кажи і поко. Бо на цьому вже і все. Друзі, пишіть, як у вас справи. Пишіть, як ви там за границями України. Пишіть так, також люди ті, що у нас в Україні. Щоб ми могли між собою понімати, що де відбувається для себе. Пишіть коментарі, це ж не важко. Пишуть дуже мало людей, а от читає дуже багато, повірте. Добре, друзі, всім на зв'язку. Надіємося на поліпшення ситуації, що буде все добре. Наступить довгожданий мир. Всім пока на зв'язі. З вами був, як завжди, Олександр. Із міста Дніпро. Дніпро. Наголошую, не Дніпропетровськ ваш. В мечтах.